Доброго ранку, 8 година. В ефірі Суспільного мовника «Явподілля» випуск новин. В студії ведуча Світлана Поробок. У Хмельницькому загинув 11-річний хлопчик. На нього впало бетонне перекриття покинутого гаража. Це сталося вчора в день, 16 лютого. Факт загибелі дитини на місці закинутих гаражів, що знаходяться на проспекті Миру неподалік телевежі, підтвердила начальниця відділу комунікації Головного управління Нацполіції Хмельницької області Інна Глега. Місцевий житель Станіслав розповідає, підлітки, які живуть у багатоповерхівках на вулиці Артема Мазура, давно вже облюбували місце закинути гаражів для своїх ігор та посиденьок. Після школи їз, ну зараз темно, тому вони трошки це от. Ну, в такі вихідні праздничні, то там і пили, і там що тільки вони там не робили. Вони ж тут й бігали, це все, ой, це біда. Сергій, якого ми застали в одному із гаражів, що знаходиться неподалік місця пригоди, каже, майже увесь день тут працював, але як усе сталося, не чув і не бачив. Побачив, що міліція приїхала, тому чого вони розвернулись, поїхали. Та я такого, ну, час буваю дим, то я такого час від часу виходжу на перекур на вулицю. То я бачив там діти бігають, я щось навіть внимання не знати. За словами Інни Глеги, наразі всі обставини загибелі хлопчика ще з'ясовуються. Подробиці трагедії, що сталося в Хмельницькому, дивіться в наших наступних випусках новин. Дорожньо-транспортна пригода сталася вночі в Хмельницькому. Тимчасово виконуючи обов'язки старшого інспектора прес-служби патрульної поліції в області Роксолана Вавренюк розповіла, водій був за знаками алкогольного сп'яніння, загиблих і травмованих немає. Всього за ніч патрульні виявили в обласному центрі двох нетверезих за кермом. На службу 102 надійшло 57 викликів. За словами інспекторки, хмельничани викликали поліцію через порушення тиші, сімейні конфлікти і розпиття алкоголю в громадських місцях. Порушень правил дорожнього руху в обласному центрі патрульні зафіксували 52 випадки. Це порушення правил проїзду перехрестя, невиконання вимог дорожніх знаків, неувімкнені показчики повороту під час зміни руху та телефонні розмови за кермом. Шестеро дітей, з них одна двійня, народилися за ніч в Хмельницькому перинатальному центрі, розповідає чергова акушерка приймального відділення Тетяна Семчишина. Це три хлопчики та три дівчинки. Найбільша вага немовляти – 3 кілограми 700 грамів, найменша – 2 кілограми 600 грамів. Восьмирічна хмельничанка Софія Іщук-Яшурина стала переможницею регіонального конкурсу «Заква дизайну», який відбувався вихідними в Хмельницькому палаці творчості дітей та юнацтва. Вона представлятиме Хмельницький у фіналі всеукраїнського конкурсу «Aqua Fan Kids», який відбудеться восени цього року в Києві під час проведення міжнародної виставки з аквадизайну. Як відбувався конкурс, розповість Катерина Шевчук. Восьмикласник Вадим Хрустінський вперше бере участь у подібних змаганнях. Аквадизайном займається 5 років. Хлопець розповідає, самостійно складає третій акваріум та додає, для нього головне – участь та досвід. Воно мене розслабляє, надихає. Дуже цікаво. Приблизно, ну, годину вже укладаю там. Це я захотів зробити по фільму «Хобіт». Там в нього був, нора була в нього, і зверху зелень була. Я захотів взяти мох і ниткою обмотати, щоб було трохи похоже. І там біля нього була річка і озеро. Я захотів зробити похоже щось. Софія вдруге бере участь у конкурсі. Дівчина каже, полюбляє займатися аквадизайном. У мене вдома є акваріуми. Мені подобається робити в них дизайн. Це дорожка в горах, гори, лісова місцевість. Я складала рослини, каміння. Я їх принесла з дому. Учасниця конкурсу Крістіна Юрчина зізнається, сподівається здобути перемогу. Вирішила долучитись до змагань з аквадизайну, аби спробувати щось нове для себе. У будущому я хочу бути дизайнером інтер'єру і хотіла спробувати, чи воно мені підходить. Дуже подобається і хочу цілитись до цієї мрії. Прикрашаю акваріум, декорую його різними камнями, ґрунтами і цінами. Рослинам. Він оригінальний і, ну, я бачила, що ніхто не брав такі камні, як я брала. Ну і думаю, десь буде. Кожному учаснику для роботи надається акваріум, ґрунт, акваріумне каміння та рослини. Катерина Шевчук, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.
За мить в ефірі Суспільного мовника «Я Поділля» продовжиться «Твій ранок». Ми з вами зустрінемося о 8:30.